В Італії розгорівся скандал навколо виставки про відродження нібито Маріуполя в окупації. Російські пропагандисти хотіли у Модені показати, так би мовити, стрімкий процес відновлення міста після захоплення армією РФ. В ситуацію втрутилося МЗС України. Після звернення наших дипломатів до мерії міста захід пропагандистів скасували. Утім, як кажуть українці в Італії, прихильники Росії від своїх намірів не відмовилися і не виключено, що вони спробують показати виставку про нібито квітучий Маріуполь в інших містах. Просто зараз ми долучаємо до ефіру Катерину Саділову, представницю асоціації Понте Атлантіко. Вона в Італії, у місті Модена, саме там, де і хотіли російські пропагандисти провести цю виставку. Я вас вітаю в нашому ефірі. Я бачу, що у вас там акція протесту відбувається. Розкажіть, чи багато людей прийшло, хто організатор, як місцеві ставляться? Доброго дня. Так, сьогодні, як ви можете бачити, Модена вдяглася в жовто-блакитні кольори. Дуже багато українців, італійців приїхали з усієї країни, з усіх регіонів, долаючи багато кілометрів, щоб бути тут, щоб сказати ні російській пропаганді. Хто організовує цю демонстрацію? Організовує українська діаспора, організовують італійські численні рухи, численні партії, партії проукраїнські, які дуже багато років, з далекого 2014 року, пліч-опліч разом з українською діаспорою, вкладають всі свої сили в боротьбу проти російської пропаганди і завжди поруч з нами. Це такі італійські партії, як Радикалі Італіані, Аціоне, це такі партії, як Più Європа і Італія Віо ді Матео Ранці. Також великі дуже рухи італійські, як Лібері Ольтре. Якщо ви бачите, от за моєю спиною майоріють прапори не тільки України, майоріють прапори Італійської республіки, прапори Європейського Союзу, НАТО і також багатьох партій. Чому саме Модена? Як ви правильно сказали, це Модена стало таким собі прецедентом, тому що саме тут повинен бути початися цей тур італійської пропаганди показом цього ганебного документального фільму, який, цитую, був розповісти італійському глядачу про те, як 8 років української окупації нарешті закінчилися для щасливого маріупольського народу, і вони, ці громадяни, нарешті доз'єдналися зі своєю батьківщиною Росією, і зараз вони щасливі, тому що все відбудовується після того, як Збройні сили України багато місяцем бомбардували це місто. В чому, в принципі, власне, полягає цей скандал? Звичайно, в самому показі цього ганебного фільму, але не тільки. Для того, щоб зробити цей показ, російські, проросійські, італійські сили, а також представники дипломатичних установ Російської Федерації тут, в Італії, орендували зал, який належить муніципалітету Модено. Тобто це державна власність. І це дуже обурило як італійських сенаторів, парламентарів, українську діаспору і самих італійців. Тому що в той момент, як вони орендували цю залу, відразу російська пропаганда випустила свої ролики, в яких казала, що, бачите, вони нам дозволили орендувати цю залу, і це значить, що багато мерій, багато муніципалітетів, італійських місцевих політиків, вони поділяють нашу точку зору. Навіть після того, як ми змогли анулювати це ганебне рішення, ми повинні також розуміти, що вони, звичайно, зможуть показувати цей фільм, і, на жаль, вони це вже роблять, але вони не зможуть робити це в муніципалітеті, не зможуть зробити це в залі, яка належить державній установі. Це дуже важливо. Ми разом, ми, українська діаспора, наші асоціації і разом з італійськими партіями, ми вирішили не відміняти, не анулювати цей захід, тому що дуже важливо
сказати ні італійській пропаганді. Ми знаємо, що так історично склалось, на жаль, що російська пропаганда протягом багатьох десятиріч дуже сильно пустила свої корені в італійському суспільстві, і Італія навіть це дуже гірко визнавати, і це визнають самі італійці, що називається слабою ланкою в Євросоюзі щодо проникнення російської пропаганди. Але це, можливо, стало останньою краплею, і зараз ми бачимо, що прибувають ще більше і більше громадян, туристів, італійців, українців, щоб сказати ні. Що від сьогоднішнього дня на кожну таку організацію, на кожний такий захід пропаганди вони будуть бачити всіх нас, всіх людей, нас буде ставати тільки більше і більше. Тобто, я правильно розумію, що ви плануєте акції протесту в будь-якому місці, де росіяни планують показувати цю виставку або так. Інші пропагандистські виставки? Чи багато? Так, звичайно. Чи багато так. людей ходить на такі протести? Мені казали, що у вашій організації навіть більше італійців, ніж українців. Це правда? І наскільки потужна підтримка італійців взагалі України, якщо, наприклад, її порівнювати з підтримкою росіян? Ні, ви знаєте, як вам сказати, підтримка росіян, їх не настільки багато, як пересічних італійців, які підтримують Україну. Але розумієте, ті, хто підтримують італійці росіян і російську загарбницьку політику, вони дуже гучні. Здається, що їх багато за рахунок того, що в них, на жаль, є дуже багато майданчиків. Тому що, як я сказала раніше, російська пропаганда, російські гроші напряму з Москви та завдяки російському посольству, російським консульствам тут в Італії було, до речі, дуже багато публікацій італійських медіа, які викривали ці схеми. Вони можуть оплачувати пропагандистів, вони можуть оплачувати різноманітні заходи, вони можуть оплачувати величезні кампанії з приводу популяризації думки російської Кремля і російської еліти. Тому здається, що їх дуже багато, але на самому ділі їх не настільки багато, як вони хочуть, щоб ми вірили. І так... Можливо, в деяких акціях більше беруть участь італійцям, тому що вони прекрасно розуміють, що це не тільки стосується України, це зовсім не стосується України, тому що вони дуже переживають, вони дуже переймаються тим фактом, що така кількість російської пропаганди має сьогодні місце в їх країні. І вони дуже, на прикладі не тільки України, вони розуміють, до чого це може привести. І тому так, можливо, на деяких мітингах наших можна побачити більше італійців. Але ви знаєте, це я так вважаю, що це дуже позитивний момент. Це дуже позитивний момент, тому що ми, українці, і так знаємо прекрасно, що в нас відбувається. І якщо ми бачимо тут багато італійців, це значить, що ми працюємо добре, що ми можемо донести нашу точку зору, наші ідеї і нашу правду до італійського суспільства. І вони стають часткою нашого українського суспільства, і ми разом можемо краще боротись проти російської навали, пропагандистської навали тут в Італії. Пані Катерино, на жаль, маємо лише хвилинку часу, але все одно хочу спитати щодо пропаганди. Чи це добре, що ви боретеся з нею, а чи намагаються якось боротися з нею на державному рівні в Італії? І чи відрізняють самі італійці, де фейк, а де правда? Ні, ви знаєте, щодо розрізнятись дуже важко, тому що ми повинні визнати, вони знаходяться завжди на крок вперед. Тобто ми в той позиції зараз знаходимося, коли вони вкидають якийсь фейк, а він дуже швидко за допомогою різноманітних ботів телеграм-каналів розповсюджується, а ми потім займаємося тим, що ми повинні це все спростовувати. Ви ж знаєте, що спростовувати набагато важче, чим запустити щось. В парламенті роблять десь приблизно кожних 3-4 місяці різноманітні слухання, виступають
політологи, геополітики. Тобто це тема дуже-дуже важлива тема, і постійно цим опікуються і журналісти, італійці, італійські журналісти, італійські медіа. Тобто, так, все ми розуміємо, що, що цим так треба боротись, і є відповідь позитивна з боку італійського уровня, уряду. Я вам дякую за це включення. Я нагадаю, що це була Катерина Сиділова, представниця Асоціації Понте Атлантико.